245 чоловіків і зовників було притягнуто до адміністративної відповідальності і порядка 22 чоловік порушених карами занесено в єдиний реєстр досудового розслідування. По 11 з них вже є вироки суду. Стаття передбачає, стаття 335 кримінального кодексу передбачає передбачає обмеження волі до 3 років, але суди наші тут на зустрічі, які порушені карні справи, вони розкаються, співпрацюються з слідством. І у нас, в принципі, по всім цим 11 вирокам, які залишилися за останні півроку, від вироків одного до 2 років умовно. Але це, я хочу сказати, що ці адміністративні стягнення, порушення карних прав або занесення в єдиний реєстр досудових розслідувань, це не є нашою метою. Ми не краще, нам головне виконати завдання, але що стосується до тих негативних призовників, які не виконують завдання, до речі, батьки, які спонукають їх до цього, ми вимушені приводити відповідно або проводити або адміністративне провадження, або передавати документи для занесення в єдиний реєстр, єдиний державний реєстр досудових розслідувань національної поліції, це їхня стаття, вони це здійснюють і прийняття цієї справи, і досудове розслідування, і супровід судді. Це не є нашою метою. Це вимушена міра до тих призовників, які не виконують свої завдання, державні завдання.